Тим часом президент Сполучених Штатів Джо Байден скористався черговою нагодою закликати Конгрес Сполучених Штатів схвалити військову допомогу Україні, розкритикувавши при цьому російського диктатора Владіміра Путіна. Байден провів паралелі між американцями та ірландцями як народами, що підтримують прагнення до свободи. І саме, як він каже, це ми бачимо у нашій підтримці України і на тлі жорсткого наступу Путіна на Україну. Президент Сполучених Штатів звернувся до присутнього в залі прем'єра Ірландії Лео Варакарда і подякував йому за незмінну гуманітарну допомогу для України. Каже, я зобов'язуюся і надалі робити свій внесок. Я впевнений, що переважна більшість, і перепрошую, що кажу це, але думаю, що переважна більшість членів Конгресу готові зробити свій внесок і продовжують закликати кожного члена у цій кімнаті протистояти Владіміру Путіну. Він бандит. Тому Байден також і додав, що закликає негайно надіслати йому на підпис законопроект про національну безпеку. Законопроект, я нагадаю, містить фінансування для України та Ізраїля. І що не менш важливо, каже Байден, гуманітарну допомогу сектору Гази. Вони, каже, дуже-дуже цього потребують. Міністерка закордонних справ Німеччини Аннелена Бербок, якщо вже говоримо за допомогу України, намагається змінити думку канцлера Німеччини Олафа Шольца щодо постачання ракет «Таурус» для України. Про це написали журналісти видання «Шпігель», посилаючись на свої джерела. Видання там зазначає, що Бербок уже кілька місяців утримується від публічних заяв щодо Таурусів, які Шольц міг би і, в принципі, сприймає як неприпустимий тиск. Але очільниця німецького МЗС покладається на своїх союзників конкретно у цих питаннях. В публікації згадується заява міністра закордонних справ Великої Британії в інтерв'ю німецьким ЗМІ. Він тоді запропонував обміняти ракети Таурус на британські Storm Shadow для того, щоб Британія могла передати побільшу кількість саме Storm Shadow для України. Таким чином, видання зазначає, що це виглядало так, ніби британський міністр говорив те, що не наважується сказати Аннелена Бербок. В матеріалі також йдеться про те, що німецька міністерка таємно працює над планом того, яким чином Німеччина все ж може відправити крилаті ракети і при цьому не перетнути проведені Шольцем червоні лінії. Один із варіантів – німецька сторона передає Таурус британцям, які передають їх Україні, але при цьому зберігають контроль над розгортанням цих ракет і, зрештою, цілями, у які ці ракети мають влучити. Як зазначають журналісти Шпігеля, на цей момент Бербок все ще не вдалося переконати Шольца у цьому. Видання вказує, що для Бербок йдеться про набагато більше, ніж про одну систему озброєння. Україна далі більше займає оборонну позицію і, на думку джерел з оточення міністерки, на яку посилаються журналісти Шпігеля, у цій ситуації було би важливо, якби канцлер дав зрозуміти німцям, що саме і яка загалом ціна поразки України для безпеки Європи. Я ж тим часом нагадаю, до речі, що оця ідея британського міністра закордонних справ Девіда Кемерона про те, що Тауруси можна було б обміняти на Storm Shadow, вона знову ж таки не знайшла підтримки у німецького канцлера Олафа Шольца. Він відкинув навіть і цей варіант, побоюючись знову ж таки того факту, що Німеччина, передавши ракети Таурус, стане стороною війни Росії проти України. Тобто він боїться того факту, що ці ракети можуть бути використані по об'єктах на території Російської Федерації. Серед іншого, ЗМІ також пишуть і про те, що ключова причина, через яку канцлер Німеччини Олаф Шольц насправді активно чинить спротив переданню Україні далекобійних ракет Таурус, це може бути пов'язано із особливостями наведення цілей. Інформація, яку останніми днями або на останніх дебатах у Бундестазі щодо Таурус називали таємними знаннями, вона була озвучена у спеціальному засіданні парламентського комітету з питань оборони. Це було у понеділок, 11 березня. Сьогодні стало, вчора, точніше, стало відомо про те, про що насправді йшлося у цих таємних знаннях. Так от, на цьому засіданні, в частині, яка стосувалася саме далекобійних ракет «Таурус», генеральний інспектор Бундесверу виступив із 20-хвилинною доповіддю про особливості цих ракет. І, як він каже, головна проблема полягала у тому, що для ефективного використання цієї ракети необхідна величезна кількість даних і спеціальна комп'ютерна система, яка є тільки у Бундесверу. У разі, якби Німеччина передала Україні Тауруси, то сама б уже не мала доступу до цих систем і суттєво би підірвала свою обороноздатність. Деталі цієї системи, зрештою, засекречені, тож співрозмовники видань не змогли навіть оцінити, наскільки або скільки часу Берліну би знадобилося, принаймні, для відновлення цієї системи, якщо вже вони говорять про те, що втратили би до цього доступ. Водночас існує, як кажуть, надати Києву можливість ці ракети в урізаній формі, без системи наведення. У такому випадку Таурус слугував би доповненням до менш потужних крилатих ракет Storm Shadow, і після виступу
оцього головного інспектора в Бундесвері, в залі запанувала тиша. Навіть у тих, хто зазвичай висуває гучні вимоги, в них більше не було запитань. Принаймні, так кажуть джерела німецьких видань. Інший учасник зустрічі заявив, що виступ генінспектора Бундесверу змусив його переглянути свою позицію щодо надання Україні крилатих ракет.